Вітаю в ефірі новини на годиннику 13.30. У студії працює Марта Янко. Під Львівською міською радою голодують. Активісти громадської організації «Народна дія» сьогодні вранці оголосили голодування проти незаконних забудов у місті. Під стіни ратуші вони вийшли о 9.30 ранку і збираються тут провести увесь робочий день до 18-ї години. Активісти прихопили з собою лише пляшку води, аби підтримувати сили, і кувалду, яку хочуть подарувати міському голові Андрію Садовому. Ми побачили чудесну ініціативу від нашого мера, як він поїхав з дружнім візитом боротися проти несправедливості в місто Золочів, підтримати свого колегу, голодуючого мера міста Золочева, і кувалдою зносив незаконну забудову. Власне, ми прийшли сюди нагадати Андрію Івановичу, що в нас у Львові просто кишить незаконними забудовами. Львів потерпає від незаконних забудов. Якщо це незаконне будівництво, видали незаконні містобудівні умови та обмеження, вже це все багато доведено в судах, значить, треба довести це не мировою угодою на користь забудовника, а довести на користь громади. Створити там дитячий майданчик, громадський простір, якийсь скверик. Таке одне рішення було на користь громади лише на Богуна 11. У вбиральні потягу «Інтерсіті» Львів-Перемишль знайшли 8 валіз із сигаретами. Про це інформує прес-служба Державної прикордонної служби України. Валізи із контрабандою виявили у міст-стильових просторах 4 санвузлів поїзда, який прямував до Польщі. Всередині прикордонники нарахували понад 6 тисяч пачок сигарет без акцизних марок. Власників валіз так і не вдалося знайти, а от вилучену контрабанду передадуть до Державної фіскальної служби. А от у Львові у парку «Горіховий гай» виявлено тіло 23-річного львів'янина. Про це повідомляють у відділі комунікації обласного управління Нацполіції. Повідомлення про те, що в парку лежить тіло молодого чоловіка без ознак життя, надійшло до правоохоронців учора близько 20:00. На місці події працювала слідчо-оперативна група, працівники інших служб, а також медики. Особу померлого встановлено. Ним виявився 23-річний львів'янин. Ознак насильницької смерті на тілі чоловіка не виявлено. За словами поліцейських, за цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Триває досудове розслідування, призначено судово-медичну експертизу, під час якої буде встановлено причину смерті львів'янина. Канадські медики у Львові оперуватимуть маленьких дітей. Візит лікарів триватиме до 21 червня. На цей час заплановані операції та консультації малюків. Про це інформує прес-служба Львівської міської ради. Співпраця із канадськими медиками триває із 2013 року. За цей час у міській дитячій клінічній лікарні провели 10 складних оперативних втручань дітям з онкологічними захворюваннями мозку, епілепсією та вродженими вадами розвитку центральної нервової системи. Та понад 300 дітей отримали консультації. Більше про роботу канадських медиків у Львові розповість Олена Данило у наступних випусках новин. Мешканці сіл поблизу Львова зможуть безкоштовно користуватися водою до 15 липня. Раніше рішення про нарахування оплати за водопостачання мешканцям Малиховозбиранки, Великих та Малих Грибович вже відтерміновували до 1 липня. Та за словами директорки міського юридичного департаменту Гелени Паянкевич, зараз готується програма, яку можуть не встигнути затвердити до початку липня. Тож мешканці сіл зможуть безкоштовно користуватися водою на 15 днів довше. У Львові планують створити ще один мікрорайон. Житловий масив хочуть започаткувати в районі вулиці Стрийської та Кільцевої дороги. Як розповів головний архітектор проекту Петро Крупа, у районі орієнтовно проживатимуть 10 тисяч людей. Тут планують будувати ще 4 дитячі садочки та одну школу, також районний парк. Сьогодні о 6 годині вечора відбудуться збори мешканців із головним архітектором проекту. Місце проведення – актовий зал загальноосвітньої школи номер 32, що на вулиці Гашика, 13. А от у Дрогобичі на 3 дні перекриють дорогу. Тимчасово рух обмежать на ділянці автошляху Дрогобич-Самбір через проведення ремонтних робіт. З 18 до 20 червня буде обмежено проїзд для усіх транспортних засобів, окрім надзвичайних служб. На відтинку дороги від межі міста Дрогобич через село Лішня до повороту на село Нагуєвичі.
У Львові відремонтують вулицю Шотару-Ставеллі. Дату початку ремонтних робіт мають визначити вже цього тижня. Триватимуть роботи до кінця вересня, а їхня вартість сягатиме 1,5 мільйона гривень. Таку інформацію розміщено на сайті системи електронних закупівель «Прозоро». Ремонтуватимуть ділянку від вулиці Зеленої до площі Петрушевича. Загалом 104 метри дорожнього покриття. У Львові відкрили інформаційну таблицю в пам'ять про Яцика Куреня. Захід відбувся на одноіменній площі поруч із Генеральним консульством Польщі. Серед усіх вшанувати пам'ять польського політичного діяча приїхала і його дружина Данута Курень. Це гарне місце передає ідею, яке ціле життя ніс Яник. Люди мусять зустрічатись і мусять говорити. З тої розмови, з тої зустрічі йдуть добрі речі. Треба дружити. Якщо ми не будемо дивитись на світ так, що він наш спільний, то цей світ не виживе. Нагадаю, Львівська міська рада присвоїла ім'я Яцика Куреня площі біля Генерального консульства в Польщі ще в березні цього року. На площі Яцика Куреня провели ремонтні роботи, тут встановили вуличні меблі, облаштували додаткову доріжку для зручностей матерів з візочками та маломобільних груп людей, засіяли траву та встановили урни для сміття. А от цехів розмалювали новими графіті. Там вихідними вчетверте провели графіті-фестиваль «Алярм». Понад 70 художників з усієї України та Польщі перетворили стіни спального району на мистецькі об'єкти. Працювали художники впродовж 2 днів на вулицях Хоткевича, 14, Драгана, 10 та проспекті Червоної Калини, 68А. Коли ми з подібними активістами з інших міст спілкувалися і вирішили, що досить, напевно, вже робити якісь такі локальні фестивалі, які один до одного не прив'язані. Художники створюють якісь колаборації на цій стіні. Спілкуємося, обмінюємося досвідом. Це всі новини на цю годину. Важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії. А більше читайте на нашому інтернет-порталі львів.тв. Більше розповімо вже о 17:00. Гарного вам дня!